Вітаємо, глядачі! Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал, а також обов'язково тисніть на дзвіночок. Ми вже розповідали вам про те, як український телеведучий і лікар Євген Комаровський і журналіст Дмитро Гордон розчарувалися у президенті Зеленському і пожаліли, що у 2019 році публічно підтримали його кандидатуру на пост президента. Так, Комаровський і Гордон публічно зізналися, що вони лоханулися і зробили неправильний вибір. У мережі після зізнань журналіста і лікаря стали навіть жартувати, що скоро усі почнуть зізнаватися у тому, що вони лохи. І на черзі уже колишній спікер Верховної Ради Дмитро Разумков, який уже активно критикує своїх колишніх колег. Так, нещодавно Разумков красиво потролив Зеленського його ж словами. Дмитро Разумков процитував висловлювання президента Володимира Зеленського у відповідь на запитання. Чи вважає він себе лохом через підтримку Зеленського, як про це сказав педіатр і телеведучий Євген Комаровський в інтерв'ю журналісту Дмитру Гордону. Про це в ефірі телеканалу «Україна-24» сказав екс-спікер ВР. Телеведуча показала Разумкову фрагмент інтерв'ю професора Комаровського. Педіатр заявив, що 73% людей, які підтримали на президентських виборах Зеленського, просто лоханулися. Комаровський і Гордон і себе зарахували до тих, що обдурилися. На питання телеведучої, чи вважає себе таким Разумков, екс-спікер перефразував слова президента. Перефразуючи класика, знаєте, мені 38 і я не лох, наголосив Разумков. Окрім цього, Разумков від слів перейшов до діла. Так, на початку цього тижня стало відомо, що екс-спікер створив власне міжфракційне об'єднання народних депутатів «Розумна політика». До МФО увійшло 25 народних обранців, з яких 21 депутат зі «Слуги народу». Своїм об'єднанням Разумков розвалив монобільшість, оскільки з урахуванням того, що у фракції зараз 243 депутати, то за вирахуванням цих 21 монобільшості в «Слуг» уже не виходить. Однак сам Разумков заявив, що у нього немає мети розвалити те, що і так розвалюється. Досить часто чую, що метою МФО «Розумна політика» є розвал монобільшості. Відповідаю, таке завдання не стоїть, але думаю, що колеги самостійно з цим впораються. Адже у фракції достатньо внутрішніх конфліктів, сказав він. За словами Разумкова, на сьогоднішній день головне бажання всіх членів об'єднання – робити політику справді розумною. Однак, дивує те, що колеги з одного боку заявляють, що це абсолютно звичайне МФО. А з іншого, за останні тижні у ЗМІ було дуже багато негативу та дискусій щодо його створення. Розумію, що розумна політика могла створити певні труднощі для деяких, але переконаний, людей у парламенті, які хочуть думати та ухвалювати зважені рішення, однозначно більше. Упевнений, кількість народних депутатів у МФО зростатиме, додав екс-спікер ВР. І це ще не все. Дмитро Разумков має намір створити та очолити нову політичну партію. Політик розраховує, що більшість членів створеного ним міжфракційного депутатського об'єднання «Розумна політика» надалі приєднаються до його політичної партії. Також Разумков зазначив, що має намір зустрічатися з членами свого МФО досить часто, оскільки це командна робота, непоганий тролінг, погодьтеся. До зустрічі! Глядачі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал, а також обов'язково тисніть на дзвіночок.